нас сейчас Георгий на связи, с нами Андрей Гергерт, заместитель командира Украинской добровольческой армии. Андрей, здравствуйте. Доброго вечора. Привіт, Андрій. Вітаю вас, пане Григорій, велике вітання. Ну, ось ми обговорюємо, самі знаєте що, можливе виведення військ з ось цієї лінії фронту. Що ви, як заступник командира Української добровольчої армії, можете прокоментувати з цього приводу? Для нас речі очевидні. І, користуючись нагодою, кажемо, що як головнокомандувач президент, звісно, може віддавати наказ про відведення, про демілітаризовані зони, а ми, в свою чергу, кажемо вже і заявляємо, ми з них не підемо. Там, де він відведе війська, ми зайдемо і заведемо туди 1000 людей. Крізь добровольців пройшли близько 20 тисяч чоловік, тільки крізь мій підрозділ пройшло декілька тисяч. Всі оголошена мобілізація повна, ми ні одного метра української землі не віддамо. Я хочу еще раз переспросить, уточнить. Правильно ли я понял, что Украинская добровольческая армия объявила мобилизацию бойцов, добровольцев, которые в случае, если будет отдан приказ отходить там на полкилометра или на 2 километра с позиции, займут позиции, которые оставит действующая армия? Так? Сьогодні в нас проводиться мобілізація по нашому руху, по наших військових. Ми рахуємо, ми зважуємо свої сили. Так, ми ні одного метра української землі не віддамо. Все, що хоче Путін, і той шлях, який він обрав, і ту тактику, яку він сьогодні обрав, її реалізовує. Чим швидше президент Зеленський це зрозуміє, тим буде краще. Но у вас есть возможность, это все в записи будет, идет в прямом эфире, будет в записи выложено в интернете, обратиться к главнокомандующему вооруженными силами Украины, президенту Зеленскому, и сказать, ну, напрямую ему какие-то слова, которые вы считаете нужными от себя и от своих побратимов. Володимир Олександрович, чим швидше відбудеться наша з вами зустріч, чим швидше ви зрозумієте всю силу українського народу і покладетеся на неї, тим швидше почнуться процеси переможні наші в цій війні. Перемога в цій війні тільки опиранням на свій народ, своє військо, своїх волонтерів, тільки на себе. Інших всіх історій, які шепче Путін, які шепче по великому рахунку Європа, це все заігрування з нами. Вони всі реалізують те, що він задумав. Що думає Путін, ми проти цього. Все, що він хоче, ми проти того, що він хоче. Тому що все, що він хоче, це веде до розвалу нашої країни і її окупації. Термінова зустріч з президентом України. Термінова. Поки не зайшло, це занадто далеко. А ви вже зверталися до нього чи до його офісу з проханням, з пропозицією зустрітися? Унікальна ситуація. До сьогодні президент країни не зустрівся з підрозділами, які тисячами пішли на війну, і думка яких, повірте, є важливою на вулиці і на передовій. Він єдиний, хто до сьогодні це не зробив. Тих, кого він присилає як переговорників, вони не уповноважені, вони не розуміють всієї глибини ситуації, яка складається на війні. Сьогодні війни немає в повістці дня. Ні в СБУ, ні в їхніх цивільних адміністраціях, ніби немає війни. Це невірно. Ми йому це доведемо. Но о встрече ви не договорились ще? Ну, поки що ні. Ми чекаємо. Чим швидше це відбудеться, тим краще.